Футболісти Луцької Волині завершили 2019 рік нічиєю в матчі проти Миколаєва. Перед грою клуб вітав ювілярів перемоги у чемпіонаті Української РСР, а в самому поєдинку так і не зуміли дотиснути суперників перед відпусткою. Морозне повітря не відігнало найпалкіших вболівальників напередодні матчу Волині та Миколаєва. Символічно, що саме перед останнім поєдинком року клуб вітав легендарних футболістів та ветеранів клубу. 30 років тому волиняни стали чемпіонами Української РСР у другій лізі союзної першості. Тож тодішні герої отримали привітання від голови Волинської облради Ірини Вахович, а також виконувача обов'язків Луцького міського голови Григорія Пустовіта. Звичайно ж, серед виступаючих були і спортивний директор Волині Валентин Кошельник та головний тренер історичної команди Віталій Кварцяний. Саме головне, що ці хлопці, які тут стоять перед вами, вони хотіли прославити Волинь, Волинський край, і вони досягли того в тих далеких часах. Хочу подякувати всім вболівальникам, які вони одні з лідерів по переживанню за результат, керівництво міста, області, обласної ради за підтримку, за поздоровлення, також керівництво футбольного клубу Волинь. Побажати нашим футболістам обов'язково у 2020 році вийти в вищу лігу, удачної сьогодні гри і бажаю всім всього найкращого. Дорогі мої, такі як ви мають надихати футбол наш український, бо такі як ви би зробили історію, вас пам'ятають всі, діти, дорослі. І ви для нас показник якогось життя, показник, хто як треба грати. Ми вас любимо, ми вас цінимо і ми завжди дивимося на вас. Будьте здорові і завжди вас чекаємо кожного дня на кожен день на цьому землі. У самому ж матчі хрестоносці нарешті змогли вийти на поле складом без дискваліфікованих гравців. Утім, Миколаїв зумів нав'язати Волині справжню боротьбу. Підопічні ж Андрія Тлумака не використали свої моменти, а наприкінці першого тайму ще й досить несподівано пропустили. Владислав Ляшевський виконав передачу на Теску Войцеховського, який прийняв м'яч і неймовірним ударом з льоту пробив у дальній кут воріт Волині. 0-1. Хотіли, в свою очередь, в першому таймі чуть-чуть обескуражить, і це, в принципі, виходило. Ми хотіли здивувати суперників у першому таймі. І це, в принципі, виходило. Після перерви було зрозуміло, що Волині потрібно було відіграватися. Вони зробили заміни, збільшили антропометрію в атаці, і, звичайно, нам стало важкувато. Увеличили антропометрію впереді, і, звісно, нам стало тяжеловато. У другому таймі в атаку вийшов Міха Горопевшика, волиняни одразу почали бомбардувати володіння Миколаєва небезпечними моментами. Як мінімум двічі міг вразити ворота гостей Денис Кожанов, однак у першому випадку з меж карної зони влучив у дальню бокову стійку, а в другому випадку вже проштовхував шкіряну сферу у ворота, однак Денис Старченко зумів в останню мить врятувати свої ворота. Кожанов таки досяг свого. Після перепасовки з партнером він проходив опонента, який не за правилами зупинив Дениса у штрафному майданчику. Арбітр призначив пенальті, а сам наш лідер його реалізував. 1-1. Команди перейшли в гру в режимі атака на атаку, і гості ледь не відновили перевагу. Войцеховський не влучив у ворота фактично під час виходу вічнавіч з Леванідовим. Після цього Волинь повністю захопила ініціативу на футбольному полі, однак справжній кураж піймав Старченко. Він двічі рятував команду після нереальних моментів у Кожанова, а потім голкіпер Миколаєва потягнув ще й удар з меж карної зони від Артура Рябова. Наприкінці матчу героєм міг стати Міха Горопевшик, однак реалізувати свої моменти словенець також не зумів. Компенсовані арбітром хвилини пройшли у намаганнях Волині таки вигризти переможний результат, однак фінальний свисток зафіксував мирову в останньому матчі Лучан цього року. Я дуже задоволений, то, що ми створюємо стільки моментів. Знаєте, то, що ми граємо на атаку. Я думаю, що кожному глядачу, який сьогодні був, подобалася і гра, та боротьба, той накал ігри, стільки ударів, скільки ми нанесли. Ну, не забили той другий м'яч, на жаль. Хотіли ми всі, звичайно, перемоги, але маємо те, що маємо. Ну і теж я впевнений на 100%, що то очко, яке ми сьогодні заробили, воно нам в кінці, побачите, додасть того, що нам треба. Таким чином, на зиму Волинь іде, посідаючи другу сходоньку таблиці першої ліги. Дмитро Кузнєцов, Дмитро Кудик, Неля Прокопчук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.